Вітаю, 25 вересня на календарі черговий випуск інформаційної програми «Час» вже готовий, тож далі дивіться про таке. Ремонт соціальних об'єктів, важливі роботи, доступні ліки програмою «Задоволені», осінній призов на службу до Збройних сил, примхи погоди «Осінь настала», постамент духовності, освячення пам'ятного знаку. Триває розгляд резонансної справи вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Нагадаю, хлопці зарізали у під'їзді власного будинку. На попередніх слуханнях вже вивчили наявні письмові, відео та аудіо докази, а після майже двомісячної перерви нарешті опитали свідків. 24 вересня відбулося чергове слухання у справі резонансного вбивства мукачівця Михайла Глеби. На попередніх слуханнях за вже встановленим раніше порядком розгляду справи вже допитали потерпілу та вивчили наявні письмові та відео і аудіодокази. Почали допит свідків. За чинним законодавством спершу допитували свідків сторони обвинувачення. Щоб надати свої свідчення, до суду з'явилися товариші загиблого та обвинуваченого. Свідки розповіли, що товаришували з обома юнаками. Як стало відомо, прямих конфліктів між хлопцями не було. Йому не подобалося, було якогось такого явного конфлікту між ними, такого не було. Але все ж таки напругу у відносинах помічали. Обоє хлопців свого часу зустрічалися із однією і тою ж самою дівчиною. І, як кажуть свідки, обвинувачений не міг змиритися із втратою коханої. Намагався її повернути, тому часто з'являвся у місцях, де та проводила час із загиблим Михайлом Глебою. Знаю те, що Едгар переслідував їх. Тобто в якому смислі переслідував їх? Він ще мене питав, як він може знати, от куди ми не підемо, там з'являється Едгар. Суть конфлікту теж, я особливо він не розказував, щось в цьому дусі, опять-таки, кожна їхня розмова склонялась до того, що ви розійшлися, залиш в покої мене і її. Кожного свідка питали про ситуацію, яка сталася перед Новим роком. Хлопці щонеділі збиралися компанією у лазні. Одного разу на зустрічі не були присутні загиблий Михайло та його подруга. Проте обвинувачений традиційно прийшов до компанії. І того дня товариші знайшли у нього ніж. Свідки дали різні свідчення про реакцію обвинуваченого на питання, для чого йому ніж. Ми знайшли тут посередині стіл. І тут стояли, тут на верхній полиці лежали Едгара. Одяг, там джинси, їй був покладений такий розкладний ніж. Прямо зараз стояв, чи може? Ні, зараз стояв, чи він забув його баскетбол. Ну і я взяв, ми з Толем Анатолієм Русином подивилися, вийшли і запитали, чи він ніж. Едгар сказав, що той його ніж. Я йому запитав, навіщо йому ніж. Тоді ще це було так, шутку сказано, що мішу будеш різати. Він нічого не відповів, посміялися. По словах, що він відповів, там матерську свиню різати, чи щось таке. Суддя та прокурор розпитували, чи хтось запам'ятав, як виглядав ніж, зокрема, про його лезо. Лезо чуть менше від ручки, і по ширині десь, я знаю, десь може таке от. Чи міг ніж бути предметом скоєння вбивства – питання. Проте вже на цьому тижні допитають решту свідків і залишиться лише кілька етапів, щоб дізнатись, хто все ж таки винний у страшній трагедії та яке покарання на нього чекає. Залишилися тільки свідки і допит обвинуваченого. Підписуємо, як сторона потерпілого, мені буде, в принципі, цього більш ніж достатньо. Сторона захисту має право заявляти клопотання про допит експертів. Чи ви будуть реалізовувати вони своє право – це, в принципі, вже питання. Жінці з Мукачева, яка хотіла продати сусідку та дитину, загрожує до 15 років за ґратами. Обвинувальний акт стосовно Мукачевки скерувала до суду Мукачевська місцева прокуратура. У ході досудового розслідування було встановлено, що 38-річна мешканка Мукачева за 2,5 тисячі доларів США передала для трудової експлуатації жебракування 3-річного хлопчика та його 39-річну матір – інваліда 3-ї групи. Після отримання коштів жінку одразу затримали на місці вчинення злочину правоохоронці. Згідно санкції інкримінованої статті, підозрюваній загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. На Закарпатті виявлено 657 порушень у сфері пасажирських перевезень. З кінця липня до середини вересня в області, як і нарешті території України, проходила операція «Перевізник». Відпрацювання на дорогах області забезпечувалися силами Головного управління Нацполіції, Управління патрульної поліції в Закарпатській області, Нацгвардії та Укртрансбезпеки. Загалом під час операції відпрацьовано 3627 транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Найбільше виявлено фактів керування без
необхідних документів та перевезення пасажирів понад встановлену кількість. Разом ці порушення складають 23% від загальної кількості. Основним завданням операції «Перевізник» стало посилення безпеки пасажирських перевезень у краї. Вже майже два місяці з Мукачівського села Ключерки не вивозять сміття. Люди обурені, що робити з відходами, не знають. Вбачають у цій ситуації своєрідний тиск через відмову приєднуватися до Мукачева. Зараз у цій справі з'явилися нові подробиці. Більше розкаже Олександра Балох. Обіцяли, що будуть вивозити, і не вивозять по сьогоднішній день. Проблема із вивозом сміття у селі Ключерки, що на Мукачевщині, усе ще актуальна. Протягом двох місяців її ніяк не можуть вирішити. Натомість відповідальні особи щоразу вигадують нові причини. Нагадаємо, причину, чому досі сміття не вивозять, назвали ще місяць тому. Виявляється, була проведена експертиза біологічних відходів працівниками Держспоживслужби. Як з'ясувалося, ММКП «Чисте місто» під час здійснення захоронення твердих побутових відходів, що вивезли АВИ Мукачево, виявили біологічні відходи, які, як виявилось, нібито заборонені для захоронення на полігоні. Звісно, я звернулася сама в «Чисте місто» для пояснення, що відбувається. Ну, як бачите, вони мені надіслали акт обстеження по виявленню біологічних відходів, копію, але це не назвеш документом, тому що тут нема ніколи складено акт, ніяким чином знайдено. Знайдено на полігоні якийсь виявлений мішок чорного кольору. Скажіть, будь ласка, де тут є ідентифіковано, що цей мішок належить Ключеркам? Ну, немає. Зоряна Павлик каже, цьому документу не вірить. Це є підробка документа, по-перше, а по-друге, це стаття Кримінального кодексу 366, а саме неправдиві відомості, за які потрібно відповідати. Та сільський голова каже, які б відповіді не надсилали, щоб не обіцяли, та сміття досі не вивозять. Що робити з ним – питання відкрите. Зробить мусорну свалку довкола кругом села. На Ужгородщині загинув водій бензовозу. До рятувальників зателефонували працівники однієї з автозаправних станцій, що на об'їзній дорозі обласного центру. Вони повідомили, що водій бензовозу у небезпеці. Він після зливу бензину в резервуар вирішив перевірити залишок продукту в цистерні, спустився по драбині всередину та від парів пального втратив свідомість. На допомогу водію прибули рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення, однак з цистерни його витягли без ознак життя. Загиблим виявився мешканець Одеської області 1974 року народження. Остаточну причину смерті встановлюють правоохоронні органи. З бюджету на екстрену медицину обіцяють виділити майже мільярд. Таку суму передбачили в держбюджеті на 2019 рік на розвиток екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Про це заявила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Український уряд ставить охорону здоров'я у пріоритет, зокрема щодо трансформації екстреної медичної допомоги, наголосила міністр. Майже 99,5% – такий стан виконання програми «Доступні ліки» на Великоберезнянщині. Пільгові рецепти видають згідно цієї програми хворим на бронхіальну астму, серцево-судинні недуги та діабет другого типу. Та найбільше тут хворіють саме на серцеві недуги. На цукровий діабет пані Олена хворіє вже протягом 10 років. Раніше усі препарати доводилось купувати за власні кошти. Та рік тому дізналась про урядову програму «Доступні ліки». З того часу витрати на лікування стали значно меншими. Я хворію приблизно 10 років з сахарним діабетом. Дізналася про це, що мені можуть виписати безкоштовно у зв'язку з тим, що я хворію на сахарний діабет, і мені виписують препарат як Дуглімакс, діаформін і діапірит. А от у пана Василя проблеми з серцево-судинною системою. Як ви почуваєтеся сьогодні? Нормально. Спав добре? Добре. Жалоби? Конечно. Хорошо, час від часу чоловік підліковується в районній лікарні та в цілому почуває себе добре. Пацієнта нормальний артеріальний тиск 110 на 70. Пан Василь також отримує препарати по програмі «Доступні ліки». Виписували пільгові ліки, от у мене в руках є. Ну, не пам'ятаю точно, три рази точно брав. Перед зарплата невелика у нас по Україні, так що то є велика допомога. Даний пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні терапевтичному відділенні з діагнозом дилатаційна кардіоміопатія, фібриляція передсерд постійна форма, екстрасистолічна аритмія, серцева недостатність другого ступеню, з явищами кардіальної астми. По програмі «Доступні ліки» йому було виписано спіронолактон, клопідогрель, гіпонезивні препарати, і так само для серцево-судинної системи він отримує по урядовій програмі «Доступні ліки».
Начальник відділу охорони здоров'я Великоберезнянського району, а за сумісництвом лікар-терапевт районної лікарні, каже, щойно запрацювала урядова програма «Доступні ліки» про можливість отримати препарати безкоштовно або з невеликою доплатою, розповідають усім пацієнтам. Хворим на бронхіальну астму, серцево-судинні недуги та діабет другого типу. Саме ці категорії хвороб внесені до списку програми. Найбільше в нас в районі хворих, які користуються цією урядовою програмою, це і хворі на серцево-судинні захворювання. Тим більше, що вони користуються гіпотензивними препаратами, де є найбільший перелік в цій програмі. Потім йде хвороби ендокринологічного профілю, це цукровий та нецукровий діабет. І в подальшому вже бронхіальна астма, хвороби легеневої системи. Намір брати участь у програмі виявили бажання 6 місцевих аптек, тож пацієнт може прийти у будь-яку та утоваритись за рецептом. Сума на 2018 рік була виділена 685 тисяч гривень на використання цієї програми. Станом на сьогоднішній день, на 1.09, сімейними лікарями було виписано 5894 штуки, отоварено 5324 рецептів. Виконання програми станом на сьогоднішній день 99,5%. В районній лікарні кажуть, завдяки програмі «Доступні ліки» пацієнти, особливо соціально незахищених верств населення, стали більше піклуватись про своє здоров'я. Адже тепер отримати медпрепарати можуть безкоштовно або з невеликою доплатою. В Україні ввели в обіг нові банкноти номіналом 20 гривень. Після введення в обіг нових банкнот людям не потрібно обмінювати банкноти попереднього зразка на нові, повідомляє НБУ. Нові банкноти мають на меті змінити зношені та пошкоджені банкноти зразка 2003 року. За дизайном вона наслідує оновлені банкноти номіналом 100 та 500 гривень. На ній збережено основні зображення банкноти зразка 2003-го. Зокрема, на лицевому боці розміщено портрет Івана Франка, на зворотньому – зображення будівлі Львівського оперного театру. Система захисту банкнот має високий рівень і співвідноситься з рівнями систем захисту провідних валют світу. Юлія Тимошенко презентувала новий економічний курс. Праця, що складається з 400 сторінок – це фактично покрокова інструкція перетворення кланової моделі економіки на ринкову, соціального типу, в якій пріоритетним буде добробут людини. Дорогі друзі, це та команда, яка багато місяців вивчала ситуацію в Україні. Презентацію нового економічного курсу Юлія Тимошенко розпочинає з представлення команди визнаних фахівців, які разом із лідером Батьківщини впродовж багатьох місяців аналізували український та світовий досвід і тепер готові пред'явити нації механізми побудови заможної держави. Ми ставимо за мету прискорене економічне зростання з річними темпами не менше 7%. Юлія Тимошенко – єдиний кандидат, що має чітку ґрунтовну програму. На 400 сторінках фундаментальної праці – покрокова інструкція перетворення кланової моделі економіки, що робить багатим лише владу та олігархів, на ринкову економіку соціального типу, який пріоритетним буде добробут людини. Підняття середнього класу як повноцінного, заможнього учасника всіх соціальних процесів – це є якраз соціальна ринкова економіка. Розроблений під егідою лідера Батьківщини новий економічний курс пропонує і першочергові зміни, які забезпечать покращення добробуту простих людей вже у короткостроковій перспективі. Розширення фіскальної бази та скасування псевдоподатків, запровадження довгострокових дешевих кредитів та демонополізація Нацбанку, фіксована ставка за користування землею та персоніфікована пенсійна система. Все це допоможе швидко зупинити рукотворну інфляцію та зміцнити гривню, запровадити справедливі тарифи та створити нові робочі місця, вивільнити ресурси для будівництва нових доріг та доступного житла, забезпечити повернення заробітчан. А это вообще нормально, что с 91 года, когда вся мировая экономика выросла в 2,5 раза, украинская находится на уровне 70% от 91 года. Після промови лідера обговорення за круглим столом. Спочатку діагностування хронічних хвороб вітчизняної економіки, слідом конкретні рецепти одужання присутні точно знають, як, приміром, подолати ріст цін та зміцнити гривню. Повернути відповідальність голови Національного банку – це є нонсенс. Коли топ-чиновник Національного банку ні за що не відповідає. Які умови має створити держава, аби новаторам хай-тек царини працювати на берегах Дніпра було вигідніше, ніж в Китаї? Треба, щоб бізнес-інновації мали інноваційні надприбутки. Із чого потрібно розпочати процес залучення до найбільшої європейської країни із найбільшими у світі запасами чорноземів реальних інвесторів? У нас дуже часто говорять, давайте захистимо іноземних інвесторів. Спочатку захистіть внутрішнього інвестора. Потому что иностранный инвестор всегда идет вслед за внутренним.
Та чому сьогодні за жодних умов не можна скасовувати мораторій на продаж землі? Ви включіть телебачення, подивіться про рейдерські захвати. Який ринок землі? Ви щось здіваєтеся? В нас в Мін'юсті реєстри можна змінювати. Присутні на форумі одностайні. Необхідною передумовою для успішності нового економічного курсу має стати зміна системи управління державою. Це можна забезпечити лише шляхом ухвалення на референдумі нової народної конституції. Написана і прийнята людьми публічно, а не політиками кулуарно. Вона прибере двовладдя президента та прем'єра, допустить до управління державою інтелектуалів та підприємців, забезпечить реальну децентралізацію та місцеве самоврядування. І найголовніше, створить чесні суди і дієві механізми боротьби із корупцією. Ми з вами за наступні 5 років, так як і післявоєнна Німеччина, побудуємо класну країну, за яку нам ніколи не буде соромно. Юлія Тимошенко наголошує, проект відкритий для обговорення. Остаточну редакцію зрозумілого людям плану кардинальних реформ суспільство має отримати до виборів. І для нового президента новий економічний курс та нова народна конституція мусять стати директивами, як відроджувати країну. У Тячеві активно ремонтують соціальні об'єкти. Так, заклад дошкільної освіти Тячівської ОТГ нещодавно утеплили, оновили фасад, а також подвір'я виклали новою бруківкою. Кипить робота і у школі, що носить ім'я Василя Гренджі Донського. Там проходить капітальний ремонт спортивної зали. Докладніше про це у наступному сюжеті. Спортивна зала Тячівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Василя Гренджі-Донського капітально не ремонтувалася з часів її відкриття з 1945 року, розповідає шкільний директор. І покриття нам потрібно було, і навіть побілка, елементарна побілка. Ну, оскільки за допомогою міської ради підтримку управління освіти прийняли таке рішення, щоб оновити практично повністю. Минулого року було зроблено і фасад школи, і поміняні вікна до цього, і, звичайно, захотілося вже щось і нового у залі. Влітку роботи стартували і тривають по сьогодні. Спочатку оновили стіни і стелю, потім підрядники взялися за вирівнювання підлоги. Покриття буде заливне. Тому що наразі в нас іде проходять ще такі роботи, бо повинен бути витримка вологості даної підлоги. Ну і надіюся, що на протязі цього місяця, вересня, вже з 1 жовтня, надіюся, що буде вже зроблена повністю. Досить дорого, більше 700 тисяч, тому що повний капітальний ремонт всієї зали з постеленням сучасного покриття, що немаловажливо. А це 3/4 ціни саме покриття. Поки ремонт зали триває, уроки фізкультури проходять на свіжому повітрі. На відновлення спортзалу, на що то будемо сподіватися, що в нас буде хороше і добре покриття, гарне освітлення і спортзал буде як оновлений в такому належному виді. Школярі з нетерпінням чекають відкриття оновленого спортзалу. Кажуть, умови тоді значно покращаться. До слова, фізична культура для багатьох із них – улюблений предмет. Мені кажуть, все розвиває наш фізичний стан, нашу виносливість. Ми будемо більше розвиватися в своєму житті, менше будемо мати травм. Спортивні досягнення учнів неабиякі, про що свідчать численні кубки, медалі та грамоти, які зберігають тут в окремій кімнаті. У нас займаються учні в секції баскетболу, у нас займаються учні в футболі, теніс настільний у нас займаються учні і мають чималі досягнення. Бачите, тут про що і свідчать наші кубки, наші грамоти, дуже діточки задоволені. А от заклад дошкільної освіти Тячівської ОТГ змінився. Нещодавно тут здійснили термосанацію будівлі, оновили фасад. Вартість робіт складає 1 мільйон 400 тисяч гривень. Стіни утеплені 20-сантиметровою мінеральною ватою, утеплено фундамент, утеплено від відливи. Вікна в нас раніше поміняні, всередині двері поміняні, абсолютно всі меблі замінено на нові. Так що підлога поміняна. Тут створені усі умови для майже 200 дошкільнят. За останні роки наш садочок, можна казати, повністю оновився. 3 роки тому назад зроблено заміну опалювальної системи. Мається на увазі, поміняли батареї на європейські, зробили заміну котла,
Зараз ми гріємося пелетами. Цьогоріч облаштували і подвір'я. Брукування доріжок та майданчик перед будівлею обійшовся місцевому бюджету у 200 тисяч гривень, а убиральні – у 20. На дитячих майданчиках ще кипітиме робота. За планом, тут будуть встановлені павільйони і до них вестиме теж брукована доріжка. Українці їдять забагато хліба та олії, от фруктів, м'яса та молока не доїдають. Споживання основних продуктів харчування в Україні залишається нижчим від раціональних норм, розрахованих МОЗ. Українці перевищують споживання рослинної олії на третину від норми, рекомендованої вітчизняним міністерством охорони здоров'я. Такого висновку дійшли і в Інституті аграрної економіки, спираючись на дані Держстату. Споживання олії торік склало 18 кілограмів на людину при нормі у 13. Водночас українці мало вживають плодів, ягід та винограду – 44,5 кілограми у розрахунку на особу за 2017 рік при раціональній нормі 90 кіло. Також ми відстаємо за споживанням м'яса – 56,5 кілограм на одного українця проти 80 за раціональною нормою. На 60% менше за рекомендації МОЗ українці споживають і молока – 231,5 кілограмів проти 380, а яєць – 240 штук проти рекомендованих 290. В Інституті аграрної економіки вважають, що відставання харчових показників спричинене недостатнім рівнем доходів людей. В Ужгороді та Чопі з цього тижня виїхати за кордон стане важче. У двох пунктах пропуску четверга, 27 вересня, можливі тимчасові незручності та обмеження руху транспортних засобів, повідомила прес-служба ДФС у Закарпатській області. У зв'язку з проведенням робіт зі встановлення скануючих систем стаціонарного типу та вагових комплексів по осьового зважування транспортних засобів у Русі в пунктах пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке на українсько-словацькому та Чоп-Загонь на українсько-угорському кордонах можливі тимчасові незручності та обмеження руху транспортних засобів. Роботи проводитимуться з 27 вересня по 20 грудня 2018 року. Перевізники, які планують перетинати українсько-словацькі чи українсько-угорські кордони, можуть скористатися послугами інших пунктів пропуску, які працюватимуть у звичному режимі. Вже з 1 жовтня стартує осінній призов. Відповідно, усі військкомати організовують підготовку до набору як на строкову службу, так і за контрактом. Не виключені і Тячівський районний військовий комісаріат. Як проходить підготовчий етап для забезпечення необхідною кількістю військових, з Тячівщини розкаже Ірина Ковальчук. У вересні стартував підготовчий етап до осіннього призову 2018. Призовників Тячівщини, а це юнаки від 20 до 27 років, поетапно оповіщують. Повістки розсилають та розносять по населених пунктах району, а це 36 сільських рад. А у воєнкоматі вже працюють медична та призовна комісії. Після проходження медичної комісії, якщо він визнаний придатний, проводиться профвідбор даного призовника – і пропонуються йому ті команди, які в нас є. На даний момент це ми комплектуємо Збройні сили України, Державну прикордонну службу і Національну гвардію України. 60-70 чоловік з Тячівського району – такий план осіннього набору на строкову службу до лав Збройних сил України, що удвічі більше, ніж навесні. Ускладнює роботу військкомату і те, що 40% чоловіків призовного віку – за кордоном, а інші в основному ухиляються. Варто зауважити, що за відмову від отримання повістки та неявку на медкомісію після її отримання передбачена відповідальність. Пряма норма закону передбачає, що якщо призовник за будь-яких причин не отримав повістку, на протязі 10 днів з початку призову, а призов відповідно до указу президента України розпочинається з 1 жовтня, до 10 жовтня, тобто вони зобов'язані всі прибути. Відносно призовників, які призначені до складу команд, може бути, не може бути, а передбачено кримінальну відповідальність. Варто додати, військовослужбовці строкової служби до бойових дій в районі проведення операції об'єднаних сил не залучаються. Що стосується контрактників, то 80% планових показників вже виконані. З Тячівщини за контрактом в основному доукомплектовують підрозділи Закарпатської 128-ї бригади, 10-ї Івано-Франківської та 24-ї Львівської бригади, які беруть участь в операції об'єднаних сил. Після підписання першого контракту складає від 7,5 тисяч гривень, в залежності від посади, яку він займає. При підписанні першого контракту державою передбачено грошова винагорода після підписання контракту.
Передбачені компенсації за харчування. Солдат контрактної служби забезпечується харчуванням, речовим забезпеченням. Крім того, за службу на передовій в зоні операції Об'єднаних сил військові отримують додатково 10 тисяч гривень щомісячно. Поряд з пільгами щодо оплати комунальних послуг, безкоштовного проїзду у громадському транспорті всієї родини, земельної ділянки, учасники бойових дій у зоні АТО мають право і на безкоштовне навчання. На Тячівщині таких осіб 187. У Хусті облаштували новий сквер і встановили постамент духовності. Неподалік грека католицького храму Преображення Господнього з'явилася відпочинкова зона зі статуєю Ісуса Христа, яку у свято Різдва Пресвятої Богородиці освятив єпископ, Пресвященніший владика Мілан Шашік. В Хусті у греко-католицькому храмі Преображення Господнього відбулася особлива божественна літургія, яку очолив Преосвященний владика Мілан Шашік. А особливість вечірньої служби – освячення нового духовного місця, що знаходиться неподалік. Власне, тут з облаштуванням скверу символічно встановили й постамент Ісусу Христу. Милості Твої, Господи, по віку співувати буду, з роду в рід повідатиму істину Твою. Пречисти я своє матере, є я же торжественний праздник рождества світло совершаєм, Святійшому Вселенському архієрею нашому Франциску Папі Римському. Сотвори, Господи, многі благі літа. Фігура Спасителя із розкритими руками відтепер прикрашатиме нову відпочинкову зону і без сумніву стане ще одним улюбленим місцем для хустян. Була якраз така задумка, щоб Ісус Переображений був на цьому місці, щоб будь-яка людина, без огляду на релігійні переконання, конфесійну приналежність, могла прийти, зупинитися, помолитися, чи то будуть туристи. І ви знаєте, що в часі Переображення було 6 осіб, які зображають нам євангелісти, а ми тут поставили лише Ісуса Христа, тому що кожен із нас може бути тим Петром, Яковом і Іваном, який прийде сюди помолитися. Сквер подарував місту благодійник Віталій Гондурак, а автор постаменту – Спасителя – львівський скульптор пан Орест. Першочергова ідея була те, що ми хотіли поставити образ Пресвятої Богородиці. Потім виникло питання, що все ж таки традиційно багато є, а от розп'яття Ісуса Христа, якби, або іншого постамента Ісусу Христу у нас нема. І тоді було прийнято рішення це зробити. Жодної копійки з державного міського бюджету чи інших джерел не використано на це. Це на добровільному, так би мовити, подиху душі це було зроблено. Я дуже радий, що народилася така ідея і була здійснена, що тут була створена площа і на неї є статуя Преображення Господнього. Дуже мені приємно було чути, що не було витрачено кошти з міського бюджету, але пожертвуване благодійником, який дарував властиво цю площу, тобто камінь з роботу і статую всім хущанам. І я того дуже тішуся. Тішаться такому подарунку і віряни. То дуже красиво, дуже приємно. Нам дуже, ми дуже благодарні. Так ми можемо просто відчувати, наскільки ми близькі до Бога. За участі численних священників, сотні вірників та хору церкви Святого Вознесіння під керівництвом Івана Мішка свято освящення і відбулося. Звичайно, не обійшлося на сам кінець і без нагород усім причетним до дійства. На вершині гори Піп-Іван Чорногірські підписали меморандум у рамках 11-ї українсько-польської зустрічі «Минуле, сучасне, майбутнє». Меморандум стосуватиметься питань відновлення роботи метеорологічно-астрономічної обсерваторії та організації на її базі Карпатського екологічного центру.
Створення Карпатського екологічного центру є важливим для впровадження науково-обґрунтованих підходів до збереження та управління високогірних екосистем Карпат. Координація та обмін інформацією, інтелектуальними та людськими ресурсами між провідними природоохоронними та освітніми установами України та Польщі однозначно сприятимуть соціально-економічному розвитку місцевих громад та регіонів в цілому, наголосив заступник міністра екології та природних ресурсів Василь Полуйко. За його словами, в історичній будівлі діятиме метеорологічно-астрономічна обсерваторія. Також будуть проводитись роботи з фоново-екологічного моніторингу та необхідні для збереження дикої природи наукові дослідження. А робота центру сприятиме привабленню туристів у регіон і водночас регулюванню рекреаційного навантаження. Окрім цього, проводитиметься робота щодо підвищення безпеки для туристів та розміщення у центрі підрозділу гірської пошуково-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Державної служби України з надзвичайних ситуацій, що особливо важливо взимку. Тим часом Карпати засипало снігом. За ніч гора Піпіван вкрилася кілька сантиметровим шаром. Сніг почав падати ще вчора по обіді, а сьогодні вранці гора Піпіван повністю у сніговому полоні. Фото розмістили на сторінці Чорногірського гірського пошуково-рятувального посту у мережі Фейсбук. Триває останній тиждень вересня, і на зміну теплим дням доволі різко прийшли по-справжньому осінні. Температура повітря з кожним днем знижується. Та чи варто ще сподіватись на потепління, розкажуть мої колеги. Одягатися тепліше та очікувати низькі температури – такий прогноз дають закарпатські синоптики. У горах найближчі дні варто очікувати заморозків, а на низовині денні температури прогріються максимум до 15 градусів. Уночі навіть 10 не сягне. Общий фон на завтра і післязавтра в пределах 0-4, ну максимум 5 градусів тепла. Що стосується Ужгороду, то в пределах 1-3-2-4 тепла. Дневні температури теж не дуже високі, але тим не менше максимум такий поки. 10-15 дневні, гори 5-10, там, може бути, чуть-чуть повище. Цього тижня парасолі теж не знадобиться. Тільки в суботу моруситиме і те в горах. Тилова частина циклону, усилюється антициклон, тому суттєвих опадів ми не чекаємо. Орієнтовно 29-го суботу, може бути, по горам щось капне. Разом з тим, наприкінці вересня на вихідні до 22 градусів підвищиться температура, але це всього на два дні. Тому очікувати суттєвого потепління поки не варто, адже ми вже переходимо до справжнього осінньо-зимового періоду. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Реалії війни, презентація книги, навчальні збори, роз'яснення військовозобов'язаним. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.